До слова запрошується народний депутат України Олег Тягнибок. Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, вітаю вас з сьогоднішнім великим українським святом, з Днем Пресвятої Покрови, з Днем українського козацтва, з Днем створення Української повстанської армії, з Днем українського війська. Для українців це є надважливе свято, тому що в цей день була створена армія нескорених, Українська повстанська армія. Армія, яка на своїй землі, на своїй Богом даній землі боролася за те, щоб Україна була незалежною державою. І ми пам'ятаємо, що ця боротьба була на різні фронти. І проти москалів, і проти німців, і проти поляків. Ця боротьба була за те, щоб Україна була незалежною державою. За те, щоб українець на своїй землі міг відчувати себе господарем. І найважніше, УПА боролася проти большевицької і гітлерівської імперії. Де сьогодні ці імперії? Їх немає. Але зато є незалежна Україна, за яку боролася Українська повстанська армія. І це свідчить про те, що наша справа української національної ідеї, вона є переможною і вона є невмирущою. Але скільки років пройшло, та вже зрештою, скільки часу існує незалежна сучасна українська держава. Але Українська повстанська армія, вона до цього часу є невизнаною. Держава її не визнала. Хоча кожен українець, кожен патріот України в себе в душі знає і переконаний, що це є наші герої, що Бандера наш герой, а Покрова наше свято. І Українська повстанська армія, армія нескорених, це є та армія, яка призвела до перемоги української справи. І їхній героїзм наших батьків і дідів, які боролися в УПА, сьогодні є прекрасним прикладом, сучасним героям українцям, які боролися тут на Майдані і загинули, герої Небесної Сотні, і які зараз зі зброєю в руках боряться проти споконвічного кремлівського ворога на Східному фронті України.